Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про зруйноване і пошкоджене житло, які дії громадян та де шукати допомоги. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку юристка Інституту аналітики та адвокації Дар'я Малінікова. Пані Дар'я, вітаю вас. Доброго дня. Дійсно, кожного дня бойові дії та обстріли призводять до руйнації і пошкодження тисячі об'єктів інфраструктури, в тому числі житла громадян України. Снаряди, ракети, БПЛА завдають великих збитків саме житловому сектору, через що українці втрачають як домівки, так і свої поселення або змушені шукати тимчасовий прихисток. Тож, чи є статистика, скільки та якого житла наразі пошкоджено в Україні станом на сьогодні і яка кількість от повністю зруйнована, не підлягає відновленню? Так, ми як аналітичний центр, звісно, моніторимо усю цю ситуацію в умовах таких масштабних руйнувань в Україні. За нашими даними, станом на грудень 2023 року, ми робили таку невеличку інфографіку, 10% житлового фонду в Україні є пошкодженим або зруйнованим, що становить надзвичайно величезну кількість, тому що це 10% того фонду, в якому проживала величезна кількість людей. Станом на січень 2024 року 250 тисяч житлових будинків у нас пошкоджено або зруйновано. Найбільша кількість – це 225 тисяч зруйновано приватних будинків, понад 27 тисяч багатоквартирних будинків і 526 гуртожитків. На даний час існує, якщо брати в такому відсотковому показникові, то потреба у відновленні 17% взагалі житлового фонду, тобто відновлення і його фактична відбудова із самого нуля. Якщо брати це по вартості, то загальна сума збитків від руйнувань саме лише тільки ми беремо житлові об'єкти, складає 58,9 мільярдів доларів США. Тобто це станом на січень 2024 року більше на 4,8 мільярда, ніж це було наприкінці 2023 року, що говорить про те, що дуже такі активні бойові дії фактично руйнують величезну кількість житлових будинків і житлового фонду. Якщо брати от по такій кількості збитків, то найбільше у нас постраждали, ми вважаються, і найбільша кількість збитків у нас Луганська область, ну, відповідно, Донецька, Запорізька область, Київська область, Харківська та Херсонська. Це ті області, в яких житловий фонд найбільше є постраждалим і найбільше є руйнування, пошкодження житлових будинків, багатоквартирних будинків і гуртожитків, в яких проживали люди. Дійсно, і страшно, що суми сягають, збільшуються, сягають вже мільярдів доларів. Це збитки наразі шалені. На жаль, обстріли частішують, і наші рашисти, ворог наш стає суворішим, і кількість збитків протягом року ще може збільшитись. Люди так само лишатимуться без житла або з пошкодженим житлом. Пані Дар'ю, от давайте почнемо з алгоритму. Що робити людині, куди бігти, до кого звертатись у разі якщо житло зруйновано або пошкоджено? Це досить актуальна тема, тому що більшість внутрішньо переміщених осіб – це люди, які проживають, які втратили свої домівки, переважна більшість, які не можуть туди повернутися через те, що територія там, де ведуться бойові дії, або територія окупована, а також це люди, які, наприклад, з деокупованих територій, вже які у нас на даний момент є, але житло вони все одно мають зруйноване або пошкоджене. Ну, тому що це дуже велика рідкість, щоб з зони бойових дій житло не зазнало жодних якихось ушкоджень, було повністю придатним для проживання. У зв'язку з цим, що є надзвичайно прогресивним, у нас в Україні було прийнято відповідний закон, тому що до цього такого законодавчого урегулювання не було. Цей закон у нас називається про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій,
агресії, спричинених з Брестської війни, та державний реєстр майна, яке було пошкоджено, знищено внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. От саме цим законом і було закріплено власне порядок отримання компенсації людьми, власниками житла, яке було пошкоджене або яке було зруйноване повністю. Дуже класний алгоритм, з чого починати, у нас розміщений на веб-порталі «Дія». Там можна знайти повністю усю інформацію про те, з чого людині починати і куди звертатися для того, щоб отримати компенсацію за пошкоджене або зруйноване житло. І так, у нас для початку, якщо особа являється власником або співвласником квартири або певного житлового приміщення, ми зараз говоримо так, або, наприклад, спадкоємцем особи, яка померла, але її житло було пошкоджене або знищене. І дуже важливим, щоб це житло було пошкодженим або зруйнованим саме після 24 лютого 2022 року. І знаходилося на той час на території, яка була підконтрольна Україні. Тобто ми не беремо території, які були ще з 2014 року окупованими. Це виключно ті території, які були в складі України, під контролем України. І ці будинки були саме після повномасштабного вторгнення, були зруйновані. Для початку необхідно подати відповідну заяву. Якщо людина має, наприклад, власник, має пошкоджене житло чи будинок, він має подати заяву, повідомлення через Дію про те, що його житло було пошкоджене. Дуже багато людей, наприклад, у нас не мають такої можливості подати через Дію, особливо там люди похилого віку, вони не мають там можливості подати чи це через смартфон, чи це у них викликає певні складнощі, то ми рекомендуємо звернутися до ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг, які повинні приймати такі повідомлення про факти руйнування і вносити такі відомості в реєстр пошкодженого та зруйнованого житла. Після того, як людина вже подала повідомлення, детально описала, що трапилося, да, з її житлом, які там є пошкодження. І дуже важливим є той факт, що отримати компенсацію можуть у нас люди, житло яких було зруйноване чи пошкоджено на території, де не ведуться бойові дії. І це є дуже великою, скажімо, проблемою, тому що дуже велика кількість людей мають зруйновані та пошкоджені будівлі саме на окупованих територіях або на територіях, де ведуться бойові дії. Але, на жаль, на даний час отримати кошти на там відновлення житла або на придбання житла вони не мають можливості. І це варто постійно наголошувати, тому що щодо цього виникає дуже багато питань. Я сподіваюся, що скоро механізм компенсації за зруйноване житло для саме такої категорії людей, які мають житло в окупації або в зоні активних бойових дій, воно якось буде вирішено все ж. Налагоджено, так. Якщо ми говоримо про компенсацію за пошкоджене житло, то відповідно таке житло у нас повинно підлягати відновленню. Після того, як людина, там якісь є незначні ушкодження, які фактично можна усунути і без конкретної якоїсь там перебудови, перепланування. Причому отримати компенсацію можна за будь-яке житло, як я говорила, за квартири, за приватні будинки і за кімнати або інші приміщення в гуртожитку, якщо людина там була, наприклад, власником і це було її житлове приміщення. Кошти можна витратити на придбання будівельних матеріалів і замовлення ремонтних послуг. Тут також дуже важливо розуміти, що кошти не виділяються особам на картковий рахунок, і вони не можуть їх витрачати за власним бажанням. Після того, як особа подала заявку на отримання компенсації, вийде комісія, перевірить стан житлового приміщення, здійснить акт обстеження, де пропише, що було зруйноване, що було пошкоджене, відповідний такий чек-лист, що потребує відновлення, і кошти, які отримає людина, вона може витратити виключно на
матеріали або на ремонтні роботи, і не усюди. Тобто, чому я говорю, що необхідно заходити на веб-портал Дія, тому що там існує перелік партнерських організацій, в яких людина може такі послуги замовити. Тому що, наприклад, якщо буде відбуватися розрахунок за будівельні роботи не в магазині партнері, то буде просто платіж відхилений, і особа не зможе придбати ті чи інші будівельні роботи. Для того, щоб отримати таку допомогу, як я вже сказала, спершу ми починаємо з подання заявки. Потім ми допускаємо до огляду приміщення комісію. Чекаємо, поки комісія внесе відомості про наше житло пошкоджене в реєстр пошкодженого, зруйнованого житла. Оформлюємо картку в банку, який теж є партнером Дії, і отримуємо гроші на картку «Є-відновлення». Гроші у нас був збільшений розмір компенсації. На даний час, якщо житло у нас зруйновано, житлова квартира, то компенсація – це до 350 тисяч гривень на відновлювальні роботи. Якщо це житловий будинок, то до 500 тисяч на відновлення житлового будинку. Тобто суми, в принципі, то збільшили з врахуванням того, що ті суми, які раніше були, їх не вистачало на покриття там усіх витрат з відновлення будинку. І плюс необхідно враховувати, що покриваються витрати тільки на квартири до 150 метрів квадратних, оця сума, да, пошкодження, і житлові будинки до 200 метрів квадратних. Тобто це також необхідно враховувати, що допомога вона покриє тільки витрати на оцю площу квартир і житлових садибних там якихось будинків. Обов'язково необхідно знати, що подається у нас звіт. Тобто, якщо комісія визначила суму компенсації до 200 тисяч, то людині виплачується допомога на відбудову свого будинку чи квартири на відновлення. І в подальшому, коли буде виконано вже 90% робіт, людина повинна підгрузити звіт, куди вона виставить чеки, квитанції, фотокартки того, що було відновлено. Це такий проміжний етап буде контролю, звітність, да, для того, щоб відзвітуватися про використані кошти. І це також є важливим таким моментом, тому що багато людей не розуміють, да, що необхідно, щоб буде звітувати, не розуміють, в якому це форматі відбуваються, і це треба також детально роз'яснювати. Це саме що стосується у нас компенсації за пошкоджене житло. Щодо компенсації за зруйноване, в принципі, механізм у нас такий самий. Тобто людина повинна, у якої зруйноване житло, повинна звернутися або через Дію подати повідомлення про те, що житло зруйноване, описати обставини відомі, да, на той момент, бо дуже багато людей питають, от коли я виїжджав, там був зруйнований, тільки там криші не було, на даний час вислали, не я бачив, а вислали очевидці, що там вже будинку немає. Важливо розуміти, що отакі свідчення, вони також будуть підтвердженням того, що у людини зруйнований будинок, і коли заповнюється ця заявка, вони описують, да, звідки там було відомо, що будинок зруйнований, за яких обставин та що трапилося. Також подається або через Дію, або ми рекомендуємо, якщо людина не може подати в електронному форматі, через центри надання адміністративних послуг. Знову ж таки, це стосується виключно тих територій, де не ведуться бойові дії, і територій, які не знаходяться в окупації, і житло у нас зруйноване після повномасштабної війни 24 лютого 2022 року, що також є таким важливим аспектом, тому що основний момент – це виїзд комісії, яка у нас формується при радах, є таким дорадчим органом, і комісія обстежує це житло на предмет того, чи воно пошкоджено і які є пошкодження. Якщо ми говоримо про факт руйнування, то вони повинні виїхати і зафіксувати, що житло апріорі не придатне для проживання і фактично є зруйнованим. І це фіксується в акті і вноситься в реєстр. Звісно, що на території активних бойових дій чи на території, де окупація, комісія виїхати та обстежити, перевірити ці дані, які зазначає особа в своїй заяві, що у неї зруйноване житло, вона не може. І тому це варто також розуміти. Тобто це тільки ті території, де фактично комісія може зробити такий огляд. Якщо житло зруйноване,
також вноситься відомості в реєстр. І після цього, якщо це житлова квартира була зруйнована, у людини є можливість отримати саме житловий сертифікат, який вона може використати на придбання, наприклад, житла, житлової квартири або житлового будинку. Якщо це був зруйнований будинок, то тут дві опції: або отримати житловий сертифікат, на який можна придбати, наприклад, іншу квартиру, або отримати кошти на відбудову будинку. Наприклад, якщо людина хоче відбудувати будинок на тій же земельній ділянці, яка там, на якій і розташовувався її будинок до фактичного знищення. Тобто це такі є декілька варіантів у тих, у кого є житловий будинок. Можна використати цей сертифікат, і в чому ще якби така основний момент, що подавати ці заяви і фіксувати по факту пошкодження і руйнування можна протягом дії воєнного стану в Україні або через рік після закінчення воєнного стану. Але ми рекомендуємо все ж таки подавати заяви вже зараз, не очікувати там завершення воєнного стану, припинення активних бойових дій, тому що ведеться реєстр відповідний, да, куди вносяться дані про пошкоджене, зруйноване майно. І є певна пріоритетність в наданні компенсації за пошкоджене і зруйноване житло, тому що в цю категорію підпадають, наприклад, там діти, особи, там, які військовослужбовці і були призвані там за контрактом, тобто захисники, да, України, і мають знищене або пошкоджене житло. Це особи з інвалідністю першої, другої групи, це багатодітні родини, це також особи, які отримали інвалідність у зв'язку з воєнними діями. Тобто там є певна пріоритетність, то, ну, кому будуть найперше... Вразливі категорії населення, так, верстви населення. Вразливі категорії, кому найперше будуть надавати таку допомогу, і ми рекомендуємо ці заяви не очікувати, коли там щось трапиться, а подавати вже зараз для того, щоб хоча б були відомості в реєстрі. Це ж саме ми рекомендуємо і особам, у кого житло в зоні бойових дій зруйноване чи пошкоджене, або в окупації. Тому що, ну, ми сподіваємося, що все ж таки буде розроблений якийсь механізм для того, щоб і ці категорії людей отримали таку компенсацію, тому що, ну, невідомо, коли вони зможуть повернутися додому, але житлом їх необхідно забезпечувати. Тому ми рекомендуємо їх в тому числі на даний час вже подавати хоча б. Дякую, пані Дар'я. Але розуміти, так, що попише, да, механізму компенсації саме для такої категорії її немає. Просто щоб ця інформація була в реєстрі і на руках була заява про те, що особа повідомила про факт руйнування. Ну, і тут варто ще зазначити, що житло, яке було придбано за житловим сертифікатом, якщо воно було зруйноване, не можна відчужувати протягом 5 років, бо багато людей також у нас це питають, тобто там буде в реєстрі заборона відчуження обов'язково стояти, і продати його, там реалізувати у такої людини не буде можливості з моменту отримання права власності і через 5 років після його придбання. Пані Дар'ю, а щоб отримати оцю компенсацію людині, яка пошкоджене житло, в якої або втратила її внаслідок обстрілів, чи потрібно проводити паралельно якусь от на місці прям події фото-відеофіксацію для того, щоб довести десь щось і аргументувати це? Це буде бажаним, але не обов'язковим моментом. Чому? Тому що, ну, ми розуміємо, багато людей виїжджали і врятували своє життя і не думали про те, щоб фіксувати щось. Це буде бажаним, але вимагати при поданні заяви на отримання компенсації ще якихось додаткових доказів, окрім там документів, що підтверджують особу, та документів, що підтверджують право власності особи на це житло, їх немає. І законодавством не передбачено. Але якщо є такі фотодокази і є можливість зробити фото-відеофіксацію, то можна їх долучати до заяви. Тому що ключовим все одно буде момент обстеження житлового будинку чи квартири комісією. Тому це буде просто як додаткове підтвердження ваших слів, але не обов'язковою якоюсь вимогою. Дякую. Пані Дар'ю, такі програми, як «Є відновлення», «Віднови дім», «Є оселя», от всі ними користуються українці. Цікаво, якими з цих 3 програм найчастіше користуються, можливо, українці, і чи можна їх всіх суміщати?
У нас найчастіше це, звісно, програма є відновлення, тому що у нас дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб і осіб, взагалі, чиє житло було зруйноване внаслідок там ракетних обстрілів по всій території України. Тому найчастіше це є відновлення там, де люди отримують кошти за. На відновлення пошкодженого житла, або у нас навіть були вже випадки, коли люди отримували сертифікати на придбання житла, у кого воно було зруйноване. Тобто ці програми працюють. Ще дуже класна, от ви згадали, програма «Відноводім», вона у нас стосується саме хто може бути учасником програми, то це ОСББ, які були зареєстровані у нас по всій території України, і вони можуть отримати кошти на відновлення таких загальних мереж і загальних приміщень в будинку, де проживають люди. Тобто це інженерні системи, дахи, вікна, фасади, і ОСББ мають право також брати участь у цих програмах. І, до речі, в листопаді 2022 року фонд енергоефективності в рамках оцієї програми виплатив ОСББ понад 278 мільйонів гривень. І майже 17 тисяч родин вони вже повернулися до своїх домівок. На 2024 рік тут у нас планується повне або часткове завершення аж майже 400 наявних проєктах по цій саме програмі. Тобто це дуже класна програма, яка дає певні гранти ОСББ, які можуть вони отримувати для відновлення, і вони, до речі, зараз збільшилися. Загальна сума гранту за проєктом, вона складається з двох траншів. Перший транш – це 70% і 30% в подальшому, і збільшився він з 7,2 мільйонів гривень до 7,9 мільйонів гривень, які можна отримати на один об'єкт відновлення. Да, для того, щоб відновити будинки, ми також закликаємо ними користуватися і активно приймати участь в цих програмах. Ну і є оселя. Є дуже популярним, який передбачає програму доступного кредиту Тування житла, яка розроблена нашою державою. І тут дуже класна відсоткова ставка 3% і 7% для різних категорій громадян. Хто у нас може претендувати їм брати участь, да, в цій ЄОСЕЛІ, то це військовослужбовці за контрактом, захисники України, силовики та члени їх родин, це медичні працівники, це педагогічні працівники і науково та науково-педагогічні працівники. Тобто це ті люди, які можуть брати участь і отримувати кредит на придбання житла під 3%. Але це не тільки ці категорії, тому що у нас дуже часто питають особи, у яких житла немає, чи можуть бути це ще й інші категорії людей. То можуть, це можуть бути громадяни України, які у нас є працездатними, ну, тобто можуть платоспроможними, можна так сказати, не старше 70-річного віку, і які мають житло або не мають житла, або якщо мають, то менше ніж 52,5 метра квадратних і плюс 21 метр квадратний на кожного члена родини. Тобто можуть вони також претендувати, просто там бути. Да, бачимо, інша, що дійсно програми різні, підтримка існує і вихід є для людей, яких пошкоджене або зруйноване житло внаслідок ракетних обстрілів або воєнних дій. Дякуємо вам, пані Дар'ю, за такий цікавий ефір, за корисні поради. Нагадуємо, сьогодні говорили про зруйноване і пошкоджене житло, які дії громадян та де шукати допомоги. З нами на відеозв'язку була юристка Інституту аналітики та адвокації Дар'я Малінікова. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.